Доброго дня всім присутнім. Я коротенько по суті скажу тільки, тому що подібне зібрання вже було 24 грудня. Я думаю, що всі свою позицію висловили. То саме головне, будемо так говорити, що всі сільські ради, які входять до Кринківської, так сказати, можливої громади, надали згоду приєднатися до нас, окрім Медарівської, тому що там ні за, ні проти не набралося голосів. Ну і саме Кринківської громади, тому що Кринківська громада зрозуміла, що хоче бути центром. Всі аргументи ми надавали в поясненнях до протокольного рішення щодо відповідності тих моментів щодо методики формування спроможної